Уже другий рік поспіль протягом новорічно-різдвяних свят 2019 року надвірнянці та гості міста стають свідками унікального, грандіозного культурно-мистецького фестивалю «Файне Різдво у надвірні». Захід об'єднав 56 колективів, в яких взяли участь понад 800 учасників із усієї Західної України – Буковини, Закарпаття та Тернопільщини. Повне занурення у місцеву культуру дарували колективи Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету, Надвірнянської та Тисменичанської дитячих музичних шкіл, Надвірнянського районного центру дитячої творчості і Національного патріотичного виховання молоді. Неймовірними були виступи фольк-гуртів «Медовий полин» з Тернополя, «Гуцули» з міста Косів, народного ансамблю пісні і танцю «Лісоруб» міста Рахів, народного аматорського танцювального колективу «Черемшина» з міста Вишківці, колядницької партії з Верховини, майстрів мистецтв Косівського та Коломийського районів, Національного академічного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія» та гурту «Полюс» з міста Івано-Франківськ. Практично кожного дня на сцені фестивалю презентували народний фольклор творчі колективи Надвірнянського району з сіл Молодькова, Гвозду, Пньова, Биткова, Пасічної, Зеленої, Бистриці, Лоєвої, Назавизова, Лісної Тарновиці, Черника, Максимця, Камінної, Парища, Цуцилова, Лісної Велесниці, Тисменичан та Красної. В рамках фестивалю у церквах та соборі міста, Надвірнянській міській раді, вітринах торгових закладів діяла виставка «Конкурс творчих робіт учнів та викладачів Надвірнянської дитячої художньої школи» і знову дива у час Різдва. Працював різдвяний ярмарок з великим асортиментом солодощів, тематичними сувенірами, виробами ручної роботи та гарячими напоями домашнього виробництва. Фестиваль «Файне Різдво у надвірній» став найбільшим та найтривалішим традиційним фестивалем нашого міста. Завітайте та насолоджуйтеся файним Різдвом!